Доброго вечора усім, хто зараз перед екранами. На вашому екрані програма, яка намагається простою мовою прояснювати складні речі. І сьогодні мені із цим допомагають. Ростислав Лукач, економічний експерт. Володимир Власюк, директор державного підприємства «Укрпромзовнішекспертиза». І Юрій Когут, голова правління Асоціації сприяння бізнес-співпраці України та ЄС. Вітаю всіх, з вами «Економічне коло», залишайтеся з нами. Для початку трохи новин. У мене така цікава новина. СБУ затримали журналіста з Івано-Франківська Руслана Коцабу за підозрою у державній зраді. Він раніше ініціював кампанію «Я проти мобілізації», в якій закликав українців усіляко ухилятися від мобілізації від призову. Як на вашу думку, це прояви авторитаризму, кроки до авторитаризму, чи це справедлива кара для агента, я не знаю, там, ворожого? Як ви думаєте, пане Юрію? Я вважаю, що правовій державі ці питання мають вирішуватися відповідно до законів, які існують в цій державі. Коли сьогодні йде мобілізація, і це об'явлено як державна програма, яка має бути виконана, коли Росія ставить свою основною проблемою зірвати цю мобілізацію, безумовно, люди, які пробують, скажімо так, звести на нівець всі спроби держави призвати в армію необхідну кількість солдатів, мають за це відповідати. Я вважаю, що це цілком коректно. Іде війна. Але чи слід кваліфікувати це як державну зраду? Ви знаєте, я вважаю, що кваліфікувати має суд, ми не суд. Ми можемо сказати так, або відповідно до закону, або не відповідно до закону. Якщо це відповідно з законом, то не треба нічого тут думати. Є закон, його треба виконувати, іначе люди служити батьківщині не підуть. А кваліфікувати, знову-таки, є зрада. Якщо це є прописана норма в законі, її треба виконувати. І кожен громадянин, якщо він чоловік, якщо він захисник своєї батьківщини, має свято цей свій обов'язок виконувати. І не треба тут ніяких дискусій. Якщо будуть дискусії, то в той час, коли ми будемо дискутувати, противник нас переможе. Тому дискусії тут не може бути, на мій погляд. Логічно. Спасибо. Пане Володимире. Цікавий початок нашої розмови. Ну, звичайно, держава повинна захищатися, вона має право на це необхідно, ніхто не хоче, щоб війна пішла далі. І в даному випадку держава вправа діяти, скажімо, не так, як вона діє в мирні часи. Я б зрозумів би, якби, наприклад, ця людина, яку затримали, виступала проти мобілізації, якби Україна вела якусь агресивну війну. Я розумію. Ми знаємо, колись був період війни в В'єтнамі, коли всі молодіжні рухи були проти цієї війни, виходили на вулицю, ми б їх абсолютно зрозуміли, проти мобілізації. Але коли на тебе нападає ворог, це просто проста річ, зрозуміло, що суспільство повинно мобілізуватись. І в цих умовах дії подібні, які суспільство деморалізують, вони повинні пресікатися обов'язково в цих випадках. Що стосується кваліфікації як державна зрада, можливо, це трошки голосно сказати, треба слідство, щоб сказало. Слідство, поки що це підозра. Це підозра, так. Це ще не констатація, підозра, це скаже суд. Але в той же час у нас є набагато більше людей, дуже високопоставлених в тій владі, і, можливо, і в сучасній, яким давно треба було б висунути підозру по державну владу. Це зраду, це не робиться, це треба робити. Я якраз хотіла сказати, що деякі з наших депутатів не говорять нічого, тобто говорять те ж саме, але ніхто не спішить. Пане Ростиславе, додайте щось і будемо далі. Можу тільки підтримати моїх колег, це має вирішувати суд. Але я ще хочу додати, що я пригадую, я служив дуже давно, але після закінчення служби мене 2 чи 3 рази ще запрошували, тоді так називалося, скачки. Це щось таке тиждень, а інше другий раз 2 тижні. Ми там пригадували, як воно все працює. І це добре, бо люди, як в Швейцарії, там, здається, кожного року вони проходять тут такі там 2-3 дні, в Ізраїлі теж саме. Чоловіки дуже полюбляють збіговості. Так, це нормально. Люди, які можуть і мають право захищати свою країну, то вони мають оновлювати свої знання, свої навички. Пригадувати, я ж кажу, як там автомати розібрати, які, може, нові там якісь озброєння з'явилися, чи там щось таке. Це треба проводити. І людина, яка каже, що ні, не йдіть, то це просто зрадник, справді це зрадник. Але, повторюю, це треба вирішувати, конкретну кваліфікацію це має, звичайно, вирішувати суд.
Дякую вам за ваші відповіді. Перш ніж перейти до нашої основної теми, хочу всім нагадати, що ми в прямому ефірі. Ви можете телефонувати нам, ставити свої питання до наших експертів, ну і залишайтеся з нами, зустрінемося вже за мить. Отже, запросила я вас сьогодні сюди для того, щоб поговорити про те, як Україна інтегрується у європейський ринок. Давайте подумаємо про це разом, давайте ви нам щось розкажете, щось, що нас може трохи розрадити на фоні невтішних новин зі Сходу. Давайте хоч, пане Володимире, розкажіть нам, як відбувається процес інтеграції України в Європу. Ну, ми підписали дуже важливий документ, документ про асоціацію з Євросоюзом. Він відкриває для нас дуже великі можливості. Я б спочатку сказав би, як нам слід відноситися до цього документу, який підписаний. Ну, ми всі знаємо, що ми межуємо з ринком Європейського Союзу, тобто знаходимося на кордоні. І країни-члени Європейського Союзу є безпосередньо нашими сусідами. Дуже важливо, що це надзвичайно ємний ринок. От приблизно обсяг імпорту на цей ринок складає 5 трильйонів 900 мільярдів доларів. Якась космічна сума. Наприклад, обсяг імпорту країн Митного Союзу складає трошки більше 400 мільярдів доларів. Ми межуємо і з одним, і з іншим ринком. Я не кажу, що не треба працювати з Митним Союзом. Якби не ці обставини, з ними нам найкраще працювати і з ринком Євросоюзу, і з ринком Росії. Але згідно угоди про асоціацію, зняті були ввізні мита на цілий ряд продукції. Звичайно, залишилися тарифні обмеження по деяких видах продукції, які мають бути зняті, але були зняті тарифні бар'єри. Це означає, що маючи такий великий ринок поруч і маючи можливості для виробництва продукції, які в Україні є, ми можемо це розглядати і повинні розглядати як величезну можливість для нарощення виробництва з метою поставки саме на ринок Євросоюзу. Розумієте, в Україні дуже багато джерел природної, багатих джерел природної ренти, з якої треба робити продукти з високою доданою вартістю. Це і земля, це і руда, це і інші мінерали. Нам треба виробляти з них продукцію і поставляти на цей ринок Євросоюзу. Що дуже важливо? Важливо, що цей ринок поруч. От, наприклад, великий обсяг товарів поставляє Китай на ринки Євросоюзу. Через більше 400 мільярдів доларів обсяг експорту з Китаю в Євросоюз. Обсяг поставок з України в Євросоюз, це рекордний показник цього року, склав 17 мільярдів. Але з Китаю продукцію треба ввести більше 2 місяців, якщо вона йде, наприклад, кораблем. І вартість доставки стандартного, наприклад, контейнера коштує 3900 доларів. З України, з західних областей, доставити це 2-2,5 дні, і вартість цієї доставки коштує 300 доларів. Крім того, не треба заморожувати обігові кошти для того, щоб перевозити продукцію. Ті, хто торгують, знають, що це дуже важливе поняття. Тому в нас є дуже великі можливості, які полягають в тому, щоб вийти на цей ринок. Якщо говорити, як ми це використовуємо, я сказав, вже був рекорд цьому році, це 17 мільярдів доларів. Ми наростили, якщо брати суму по року, не сильно порівняно з 2014 роком. Приріст експорту в нас склав порядка там 250 мільярдів доларів. Був період, коли цей приріст експорту склав більше, але ми дуже швидко вибрали ті можливості, ті квоти, які нам були дані для експорту частини продукції. Швидко? Це наскільки швидко? Ну, наприклад, знаєш, у нас в травні, в червні відбулися ці зміни, і по деяких видах сільськогосподарської продукції ми буквально за 2-3 місяці ми вибрали ті можливості обсягів експорту, які були встановлені для цього ринку. Тому що по багатьох видах продукції ще є кількісні обмеження. У нас частка Євросоюзу в нашій торгівлі на сьогодні складає 33%. Це третина, фактично. Колись лідером була країна СНГ і Російська Федерація. Звичайно, в Росії у нас зменшуються поставки вже протягом останніх 4 років стабільно. На сьогодні обсяги складають близько 9,2 мільярдів доларів. Значить, 17 Євросоюз мільярдів доларів експорт і 9,2 мільярда доларів в Росію. Майже відповідно 33% склав Євросоюз, і Російська Федерація склала 20%. Поки що тенденція з Російською Федерацією йде ще до падіння, тому Євросоюз об'єктивно став нашим головним партнером. Дякую, дякую. Дуже так наочно і дуже цікаво. Скажіть мені, будь ласка, пане Юрію, яким чином зараз потрапити, я не знаю, там от українському виробнику, яким чином йому зараз потрапити саме в Європу, як йому продати свою продукцію? Можете нам розказати його шлях, що ми треба слідувати? Спасибі. Я розкажу своє бачення такого шляху. Для того, щоб вийти на ринок Європи, треба конкретизувати для себе питання, на який ринок, якої країни ти хочеш вийти. Це перше. Тому що загальне таке
поняття «європейський ринок», воно ні про що не каже. Це ринок, на якому працюють більше 20 країн. Це перше. Друге, треба в тій країні, куди ти хочеш вийти, вивчити ринки збуту тих товарів, які тебе цікавлять, і зрозуміти, чи є можливість в тебе за рахунок тих преференцій, квот, які тобі будуть, в нашій країні будуть дозволені, на цей ринок зайти. Треба вивчити ринок, розібратися з конкурентами, сертифікувати свою продукцію по стандартах Євросоюзу, відпрацювати схему міжнародного контракту купівлі-продажу, після цього перевірити своїх контрагентів, що вони згодні і зможуть заплатити за твій товар, який ти їм поставиш, а після цього відпрацювати, маючи відповідну юридичну, організаційну, технічну і професійну підтримку, відпрацювати контракт, якщо це є контракт. Якщо якісь елементи люди пропустять, які хочуть вийти на ринок, якщо вони не вивчать ринок, не будуть розуміти юридичні наслідки співпраці з недобросовісними контрагентами, безумовно, такий виход на ринок не вдасться. У них будуть проблеми, вони не зможуть або поставлять продукцію, і їм не заплатять, або не зможуть поставити, або привезуть продукцію, а вона буде не тої якості, яка потрібна. Тобто є цілий ряд технологічних таких, ну, я б сказав, кроків, які треба акуратно, коректно, спокійно пройти. Якщо підприємець це все знає і все це може зробити, він виходить на ринок тієї країни, знову-таки не на європейський ринок, а на ринок конкретної країни, ну, і конкретного товару. Да. І він тоді виходить. Якщо людина і керівник компанії, яка хоче на ринок, всього цього не розуміє, то він вариться в соку і думає, що він має вийти на якийсь європейський такий ідеальний ринок. Такого ринку не існує. Я ринки, ще раз кажу, конкретних країн і конкретних товарів. Спасибі. Дякую. Ваш колега, пан Ростислав, сказав нам про квоти, які встановлює Євросоюз для певних видів продукції. Що це за квоти? Я б хотів до, залишити питання да, квот для Володимира, але хотів би відштовхуватися від того, сказав попередній пан Юрій, сказати, що це все вірно. Почати треба з того, щоб вивчити ринок і знайти, як зайти на цей ринок, але є інший шлях, більш короткий, це знайти європейського партнера, іноземну компанію, яка, може, вже займається цим самим, тим самим, чим і ви хочете займатися, чи вже займаєтеся, маєте певний досвід. І тоді, коли ми знаходимо такого партнера, ми цим займаємося вже багато, там, може, 15 років, то ми виходимо на інший, я б сказав, рівень європейської інтеграції. Європейський, я б навіть взяв в лапках, оскільки це не саме європейська інтеграція, а це інтеграція в загальнолюдські цінності, я б так сказав. Оскільки ті ж самі цінності, ті самі правила ведення бізнесу, які є зараз в Європейському Союзі, більш-менш, вони є і в Австралії, і в Новій Зеландії, і в Америці, і в Канаді. Чим вони відрізняються від українських? Я скажу чим. Вони відрізняються тим, що вони базуються на, я скажу, християнських принципах. А наші принципи, вони базувалися, на жаль, дуже багато десятиріччями. Вони базувалися на тому, що це невірно, що це неправильно, що це якась там опіум для народу і таке інше. Але хочете сказати, що там більш порядні правила для ведення бізнесу? Саме так, 100%. Не кради, не кажи, ну, не обманюй, не роби іншому того, що не хочеш собі. Що з цього виходить? Це виходить, що працівник хоче працювати чесно, і він працює чесно. Роботодавець, керівник підприємства, він хоче сплачувати чесні податки і чесно сплачувати зарплатню своїм робітникам. Хоче їх чесно, справедливо мотивувати. І все це робиться чесно, без якихось хабарів, без якихось домовленостей, якогось адміністративного тиску, чи там якихось дзвінків від когось, як у нас це було десятиріччями, розумієте? Це коли... чарівна країна. А? Чарівна країна. Ну, ви знаєте, ви коли переїдете через кордон, то ви саме таку чарівну країну побачите. Це або Прибалтика, або це Польща, або це Словаччина, Угорщина. Ви побачите просто за кордон, і ви побачите інше життя. І наші українці, чим ми от відрізняємося багатої частини від росіян, від, може, наших східних українців, вони, може, і не бачили іншого життя, а ми ті, хто бачили інше життя, хто там часто буває там, у відрядженнях чи там якось іншого, то ми бачимо, що можна жити якось інакше. І ми тут хочемо зробити таке життя, щоб у нас тут життя було таке, як і там.
І це саме означає, що ми хочемо жити по справедливості, підприємці хочуть сплачувати справедливі податки, ніхто не хоче, щоб у них щось виманювали, чи там загрозами, чи якимось там антимонопольними, чи там антиконкурентними засобами якимось пригнічували, чи там примушували робити якісь певні там негосподарські дії. Ніхто цього не хоче, розумієте? Тому ми хочемо, щоб було просто інше життя. І це є найважливіше в цій євроінтеграції. Коли ми оцього досягнемо, то тоді оці всі правила, стандарти, як на мене, то це вже буде вторинне. Тобто, правильно розумію, просто треба жити по-людськи і працювати по-людськи, і тоді все буде, ну, більш-менш. Катя, 100%, це дуже просто, в лапках. Ну, якщо це зводити, скажімо, ви ж почали з цінностей, от я вам і кажу з приводу цінностей. Але ж все ж таки, розкажіть мені про квоти, будь ласка, пане Володимир, що це за квоти, які накладає ЄС на певні види продукції? Так, реально є квоти, але тут що треба було б сказати? От, подивіться, будь ласка, ще раз. От синім стовпчиком це ринок Європейського Союзу, 5 трильйонів 900 мільярдів. Давайте, я потримаю, ви кажете. Будь ласка, да. От червоним кольором, таким кирпічним кольором, це продукція машинобудування. Для нас важливо також продавати продукцію машинобудування. З цим я поки що проблеми в Євросоюзі. Чому ми можемо говорити про ринок Євросоюзу? Він об'єднаний спільними правилами. Спільними. Тобто, спільна митно-тарифна політика, спільні стандарти, спільні регламенти. І це означає, що цю ринок, який має уніфіковані правила роботи, ми можемо розглядати як цілісність. Я згоден, звичайно, за цим ринком стоїть конкретно там Іспанія, Франція, Німеччина. Є конкретні країни. Але що дуже важливо, що це ринок, де 500 мільйонів людей і така ємність продаж, достатньо встановити одні правила, і ти можеш працювати зі всіма країнами. Ну, по таких базових правилах. Я так розумію, все одно, і дуже важливо враховувати місцеву специфіку. Так, дуже важливо, наприклад, розуміти, що якщо ми говоримо про поставки зерна в Євросоюз або курятини, вона була поставлена, там, наприклад, продажі відбувалися в Іспанію, там, в Німеччину, в країни Прибалтики. Розумієш, які велика-велика географія, який великий це ринок. Там трохи, там для нас це великий показник, а вони навіть нашу продукцію не отримали, не помітили. Тут ще які важливі. Наша частка в імпорті Євросоюзу складається на всього 0,3%. Це означає, що наші ніскільки непомітні. Якщо ми збільшимо це на 0,5%, для нас це буде колосальна сума, а вони нас також майже не помітять. От цьому ефект масштабу, що він дуже великий, а ми значно менші. Тепер, що стосується правил. Справа в тому, що там зрозумілі і прозорі правила. Якщо ти ці правила виконуєш і попав на ринок Євросоюзу, ти можеш спокійно працювати. І для цього потрібні вже не знаю які обставини, щоб тебе на цей ринок не пустили. Або продукція не така, або ти не виконуєш обов'язання, але це дуже складна процедура. В той же час торгівлі, на жаль, з Російською Федерацією, ми знаємо, як раптово припинялися поставки нашої продукції під надуманими приводами. Зараз будь-який бізнес-план, бізнес-проект, який бачить маркетинговою частиною продажу в Росії, його банк не прийме, тому що це ризик. А якщо ти показав ринок свій збуту Євросоюз, банк прийме, тому що це гарантований ринок і гарантовані правила ігри. Тому от то, що пан Ростислав сказав, ми з цього начала візьмемо набагато більше прогресивного і передового, і зрозумілого. Тому для цього ще наша важлива інтеграція з Євросоюзом. Тобто є багато цивілізованих речей, які ми там можемо навчитись. І це дуже важливо. Тепер, що стосується квот. Ну, квоти в нас встановлені, перш за все, на ряд сільськогосподарських продуктів. Угу. Я по пам'яті можу, наприклад, на такі продукти, як м'ясо птиці, олія, мед, встановлюється. Я не пам'ятаю точно показників, але вони обмежені. А з чим взагалі пов'язані ці квоти? Тобто для чого вони вводяться? Для того, щоб обмежити кількісно поставки нашої продукції на цей ринок. Умовно кажучи, нам дозволяють там кілька десятків тисяч тонн поставити м'ясо курятини. Справа в тому, що там є свої виробники, звичайно, які зацікавлені для підтримки місцевих виробників. Звичайно. Зрозуміло. Тому ці тарифні методи використовуються. Нам поки що дають оцю кількість, і більше нам поки кількості не дають. Також і виробництво меду. До речі, мед був один з тих продуктів, які ми вибрали, мені здається, майже за місяць. Швидко вибрали всі поставки меду. Тому що наш мед дуже гарний, дуже швидко продався. Це говорить про те, якщо нам збільшать квоти, ми отримаємо стимул виробити більше і дуже швидко продати. А продати в сучасній економіці – це ж дуже важливо. Тому політика встановлення квот – це перш за все політика захисту протекціонізму внутрішнього виробника. А ви сказали, що якщо вибити більше квоти, яким чином взагалі зараз ці квоти можна збільшити? Чи є якісь там
ну, я не знаю, можливо, якісь зміни в угодах з Євросоюзом? Ну, поступово вводиться режим відміни цих квот. Це переговорний процес, але... Яким чином це відбувається зараз? У нас просто мало інформації надзвичайно про те, як це відбувається, а особливо зрозумілою широкому, скажімо, телеглядачу. Розкажіть, як відбувається цей процес? На деякі види продукції у нас обсяги поставок збільшуються вже в цьому році. І треба дивитися дорожню карту, мені здається, через 5 років там взагалі відміняється кількісні обмеження на ввезення продукції. Відповідно, Україна також має виконувати зустрічні зобов'язання. Угу. Поступово збільшуються обсяги, а потім відміняється взагалі обмеження. Я можу привести приклад металургійної продукції. Давайте. Колись обсяги металургійної продукції обмежувалися показником 300 тисяч тонн металопрокату. Україна виробляла тоді біля 30 мільйонів тонн. Зрозуміло, це невеликий був показник. Але була умова. Якщо ви війдете в світову організацію торгівлі, СОТ, тоді ми цю квоту відмінимо. І в нас буде режим вільної торгівлі. Так і відбулося. Після того, як ми вступили в світову організацію торгівлі, у нас була відмінена квота, і зараз поставка металопродукції здійснюється туди в безквотовому вільному режимі. Тільки ще хіба... Чи треба, щоб вона була, ця продукція? Вона є. І ми збільшили кількість на 500 тисяч тонн, ми збільшили в цьому році поставки в Євросоюз, компенсувавши втрати від російського ринку. Це відбулося. Добре, добре, чудово. Давайте ще про ринки. Щодо російського ринку і європейського ринку. Я зрозуміла з того, що сказав нам пан Власюк, що зараз ми поступово відходимо від торгівлі з Росією, і навіть банки можуть, побачивши, ну, тобто можуть не сприяти, скажімо так, молодим підприємцям, якщо бачать, що вони намагаються співпрацювати з Росією. Розкажіть нам більше про це, про те, як ми, ну, як взагалі зараз звичайному підприємцю, де, який, наприклад, не знаю, торгував із Ростовом, думаю, не знаю. Як йому зараз перейти, повернутися на інший бік? Добре. Хотів би два слова сказати про ринок нашого північного сусіда. Давай. Цей ринок був створений за часів соціалізму, коли ринка як такого не було. Була централізована система торгівлі, яка формувалася на рівні госплану Радянського Союзу. Кожному підприємству було прописано, скільки вони мають чого випустити, ні про які монополії ніхто не знав, і всі знали точно, куди вони цю продукцію поставлять. Все було відпрацьовано десятиліттями, і тому біда багатьох наших підприємств, які привикли працювати тільки на одному ринку, в тому, що вони реально в ринку ще не працювали. Ну, як приклад. Ми всі були свідками інформації, яка була поширена засобами масової інформації на тиждень назад, про те, що 5 місяців працівники Південмаш заводу Дніпропетровську не отримують зарплатню. Чому? Росія відказалась купляти продукцію цього могутнього, виробництва. А воно не в ринку. Більше супутники, крім Росії, ніхто не покупає. На других ринках, а вони мали б мати, скажімо, другі ринки, на які могли б переорієнтуватися, поставити цю всю продукцію, других ринків вони не знають. І підприємство практично залишилось без грошей, ринок не сформований, в них був сформований в ринок під одного покупця, це була Росія. А тільки Росія сказала ні, значить, продажі спинилися. Що треба, на мій погляд, зробити? Ми, мабуть, звертаємо увагу, що сьогодні основні інформаційні меседжі, які засоби масової інформації дають, вони стосують того, коли хто скільки нам дасть грошей. А я хотів би, щоб і таким знаком того, що ми почали працювати в ринку, мала б бути розмова про квоти. Для того, щоб запустити промисловість, ми мали б знати, скільки, куди, якої продукції треба поставити. Я з колегами цілком згоден. Ринок має піднімати роботу промисловості. Яким чином? Ми бачимо різке падіння виробництва практично по всіх позиціях промисловості, а для того, щоб відбувся зріст, ми маємо знати, куди, яке підприємство поставить свою продукцію. Має бути відпрацьована така дорожня карта, має бути, знову-таки, але це ринок. Держава, на мій погляд, тут ніякої допомоги нікому не дасть. Підприємства мають самі згадати про те, що тільки вони можуть нести ризики виходу на нові ринки, мають розуміти, хто там є монополіст, і як він цей ринок втримує, під собою,
і після цього випустити таку продукцію, знову таки, яку там куплять. Але ще раз кажу, для того, щоб промисловість запрацювала, мають запрацювати ринки. Люди мають знати, куди, що можна, по якій ціні продавати. Це достатньо серйозна інформаційна і аналітична робота, але без цієї роботи вийти на ринок, ну, прекрасно партнерство, але знайти партнера, ми отримуємо масу заявок через торгово-промислові палати, які кажуть, ми шукаємо партнера поставці такої продукції. Маленькі, невеликі об'єми, але вони, значить, розміщаються в журналі, який друкує торгово-промислова палата України, торгово-промислова палата Києва, і там можна знайти собі, м'яко кажучи, партнера. А як його шукати? Це дуже велика інформаційна робота. Хтось її має провести. Ну, таке, на мій погляд, треба звернутися до спеціалізованих організацій, які знають достатньо добре ринки, які допоможуть знайти отого партнера, який вже в ринку. І тоді все буде нормально. Але знову таки, підприємство має зрозуміти, що того Радянського Союзу, який давав готовий ринок, і підприємство, особливо підприємство оборонних видів продукції, мали поставку в Росію, там, в другі країни СНГ, цього більше немає. Треба спокійно це признати як дань і вибудувати нові ринки, які мають бути відпрацьовані відповідно до риночних законів. От така, на мій погляд, частина завдання, яка має бути вирішена на першому етапі. А далі ми маємо слухати новості і чути, що сьогодні відбулася зустріч міністра економіки України з міністром економіки Євросоюзу, де йшла мова про те, щоб збільшити квоти України на поставку таких товарів. І ті люди, які попали у цю передачу і квоти, які їм збільшили, можуть спокійно брати, після цього брати, правильно сказав колега, значить, кредит банку, запускати виробництво і виробляти скільки продукції, скільки в нього куплять. Тому що якщо він не домовиться про купівлю відповідної, значить, продукції в відповідної кількості, і вона спиниться в нього на складі, він нікому не продасть, і він буде мати збитки. Тому я думаю, що найближчим часом ми колись пройдемо пік падіння, і коли почнеться зріст виробництва і зріст торгівлі, ми будемо бачити, яку продукцію, в яких кількостях, куди, в яку країну ми маємо поставляти. Оце буде такий цікавий, приємний для всіх нас процес. А не тільки слухати, коли хто нам дасть гроші. Ну, гроші – це гроші. А коли запрацює ринок, ринок сам знайде гроші. Не треба буде ні в кого нічого просити. Тому, на мій погляд, слідуючим етапом має бути етап виходу на ринки, які мають супроводжуватися поступовим збільшенням квот практично на всі види товарів, яких зацікавлений Євросоюз. Дякую. Спасибі. Пане Ростиславе, щось додасте? Так, ну тут вже багато, декілька разів казали про гроші, про кредити, про банки. Це моя тема, я цим фінансуванням я займаюся більше 30 років. Слухайте, це так пригнічує саме оце інформаційне поле. Дайте нам ще більше грошей, тієсть. От я ж тебе хочу сказати. Наше підприємство зараз не конкурентоспроможне на ринку Євросоюзу, на жаль. Я все чекала, 99,8, у нас 400 тисяч підприємств майже в Україні. З них 99,8 – це малий, середній бізнес. Це підприємство, які мають менше 250 співробітників і мають менше доходу там, чи обіг там, 50 мільйонів євро на рік. Тобто це такі підприємства, які, ну, небагато з них можуть вийти на додатковий випуск там, акцій чи там, облігацій на європейському рівні, чи там, на світовому рівні, зробити для цього ще одну там, компанію, таке інше. Це підприємства, які в усьому світі отримують нормальний кредит в своєму комерційному там, найближчому банку. Але вони не можуть цього зробити. Тому ті підприємства, які у нас виробляють будь-що, там, папір, чи там, взуття, одяг, вони просто стають неконкурентоспроможними. Наш Національний банк, наше Міністерство фінансів, Кабінет міністрів повинні змінити свою політику і зробити гроші для бізнесу більш доступними. Ми маємо мати такі ж самі рівні, конкурентні рівні, як мають будь-який там угорський, чи там польський, чи там чеський підприємець. Чому він іде в банк і може взяти собі кредит під те, що він ще буде будувати, під там 5, 4, 3% річних, розумієте? А може певні там кредити взагалі на безповоротній засадах. А наші повинні там сплачувати 25 і таке інше відсотків. Це неконкурентоспособна ситуація. На жаль, ми не бачимо поки що такої якоїсь зрозумілої політики, якоїсь тенденції, щоб це було розуміння в Національному банку, щоб у нас комерційні банки перестали вже наживатися на людях, на підприємцях і почали вже працювати на реальний сектор економіки. От коли це зміниться, коли це почнеться, тоді ми побачимо, я сподіваюся, що це буде дуже скоро, ми тоді побачимо і зростання нашої економіки.
Думаєте, так і буде? Має бути. Ну, звичайно, у нас без вартості грошей, по чому отримує ці гроші бізнес, без умов приблизно нормальних, з якими ти можеш конкурувати, успіху важко досягти. Ну, уявіть собі, позичає гроші наш бізнес для експорту. Ну, в гривні це на сьогодні буде всі відсотки 27. Це взагалі багато. У валюті, ну, не знаю, відсотки 17-18. В той же час, коли приблизно вартість грошей для підприємств, які продають на ринку або експортують Євросоюзу, можна собі уявити, це від піввідсотка до відсотка. Чому так? Ну, це питання роботи банківської системи. Банківська система наша вкрай недосконала, як і наша вся економіка. Був такий період, коли після 2005 року зміни влади у нас почалося активне кредитування, збільшилась економіка, збільшились покупки, кредитували на покупку автомобілів, побутової техніки, житла. Які відбулися процеси? Зайшли західні банки. Західні банки купили наші банки. І прийшов західний капітал банківський. Це дало абсолютно конструктивний поштовх для розвитку економіки. Потім поступово ці західні банки були продали, не то, що були витіснені. Вони подивилися середовище, вони були перепродали своє, наприклад, російським банкам. Або назад вернули в капітал уже наш український. І ця банківська система з того часу вона знову пригальмовує, і вона абсолютно недосконала. Звичайно, прихід сюди західного банківського капіталу це був би дуже хорошим поштовхом. І капіталу ЄС це був би гарним поштовхом для розвитку нашої економіки. Як зробити нашу економіку більш привабливою для цього, пане Ростиславе? Саме для західного капіталу? Я ж кажу, тут треба більш жорсткі міри з боку Національного банку. Він має більш жорстко контролювати комерційні банки. Наприклад, ми вже знаємо, що протягом 2014 року, це вже майже весь рік була от нова влада, керували один, другий, третій керівники, і все одно рефінансування давали під низькі відсотки тим банкам, які або там на ладан дихали, або взагалі там російського чи там сімейного бізнесу, розумієте? Тобто їх рефінансували, потім вони в той же чи наступного дня йшли і купляли долари. І потім наступного року, дня у нас збільшувався вартість до долара, до української гривні. Розумієте? Це незрозуміло. Це не має такого бути. Тобто, це некомпетентність, саботаж. Що це таке? Пане Катерино, хай... Можна два слова? Так, так. Власне. На мій погляд, для того, щоб запрацював ринок, треба вирішити декілька базових питань, які входять, на мій погляд, до компетенції держави. Перше, має бути створений сприятливий політичний клімат, який дозволить зайти західним банкам на український ринок. Це перше. Раз. Друге, треба відновити роботу банківської системи. Вона сьогодні не працює. Ситуація, коли в країні війна, коли люди забрали депозити, вона вкрай несприятлива для бізнесу, тому що банки реально сьогодні не працюють. Вони не можуть працювати. Банки, в яких немає притоку капіталу людей, не працюють. Вони не можуть давати кредити, а якщо дають, то дають по фантастичних цінах. Тому, на мій погляд, в державі мають бути відпрацьовані ті базові, значить, проекти, які мають створити для бізнесу такий клімат, коли запрацює банківська система, коли буде відпрацьована політична система стабільна, при якій ніхто не буде боятися давати сюди гроші, тому що сьогодні західні банки бояться давати гроші. Я, наприклад, можу сказати, що в грудні місяці мені вдалося побувати на економічному форумі в Лондоні, який проводив інститут Адама Сміта. Це банківський форум, який зводиться до того, що на одній площадці зустрічаються дві групи людей. Одна група людей хоче інвестувати гроші в Україну, друга група людей хоче ці гроші отримати. Але між ними працюють представники державних структур, які мають і ті, і другі групи людей розказати, яка буде ситуація в країні. Якщо ситуація для бізнесу не сприятлива, зрозуміло, що інвестиції не йдуть. Тому, на мій погляд, треба буде вирішити, безумовно, декілька базових питань. Застабілізувати політичну ситуацію, відновити роботу всієї банківської системи, після цього розібратись з ринками, отримати необхідні квоти і зробити так, щоб економіка запрацювала. Вона запрацює після того, як західні наші партнери побачать у нас надійного, значить, партнера, якому можна дати гроші під невисокий процент через свої банки, вони самі сюди прибіжать кредитувати банки. Але ми маємо пройти оцей нижню точку в графіку падіння ринку, яка, на мій погляд, ну, я так думаю, ми зараз її проходимо. Тому що збільшення
Вже курсу. Прийшли чи ще є? Ну, важко сказати. Я не є регулятор, який може сказати, пройшли. Якщо в Нацбанку лишилось запасів золотовалютних резервів 6 і трошки мільярдів, мабуть, ми ще не пройшли. Ну, в ноль, мабуть, це вже буде невірно казати, але значить, такий запас, він практично приближує країну до економічного краху. І тому в такій ситуації говорити про те, що от зараз почне розвиватися бізнес, мабуть, передчасно. Тому ми маємо знати, що все, стабільність наступила, а стабільність наступить, коли держава вирішує свої питання по стабілізації політичної ситуації в країні, а потім за рахунок, безумовно, яких зовнішнього кредитування треба буде зробити перші кроки, а далі нас будуть кредитувати банки, які побачать, що у нас ринок запрацював. Він сьогодні не працює, йде поступове скорочення всіх риночних показників, на які б тільки ми не подивились. Тому я так думаю, що як тільки ми оцю криву пройдемо, в самій нижній точці, тоді можна буде говорити про рост. Поки що, мабуть, тільки дуже великі експерти можуть точно сказати, ми її вже пройшли, чи ще трошки лишилося для того, щоб пройти. Може, ви, великі експерти, можете сказати, що нам є куди падати? Вже ми пройшли найнижчу точку. Найнижчу точку падіння? Так. Ну, якщо ми візьмемо 4,5 падіння валового внутрішнього продукту, що заплановано, я можу сказати одне, що в нас в економіці запасу міцності великого немає, навіть в тіньовій. Якщо ми собі уявляємо, що в нас поруч із нормальною економікою лежить величезна тіньова економіка, яка забезпечить доходами велику кількість громадян, цього немає. Ця економіка скоротилась значно сильно, в тому числі і через фінансову політику, про яку ми зараз говоримо. Тому, я думаю, 4,5% вже більше падати нема куди. Вже нема куди. Ну, нема куди, реально. У нас завантажені підприємства великі. Машинобудівні, Харкова, Запоріжжя, Дніпропетровська, рівень заказів в портфелі від 15 до 35%. Це ж робочі місця, зарплати і так далі. Ми розуміємо рівень соціальної напруги. Тому що треба, щоб робила держава? Держава обов'язково повинна використати приклади світові завантаження цих підприємств наших, одночасно вирішуючи свої питання, зв'язані з інфраструктурою, з її оновленням, з енергетикою, з дорогами. Тому що багато підприємств здатно використовувати конкурентоздатну продукцію для саме цих потреб. Це, якщо дивитися вже економічну теорію, це такий фрагмент кінціанства, який треба тільки правильно примінити в умовах України. Але я хочу вернутися до питання ЄС і співпраці. Давайте. Значить, що важливо? Угода про асоціацію нас зобов'язує зробити ряд кроків, які дуже важливі для бізнесу, для бізнес-середовища. Ми взяли тільки одну частину – це фінанси. А крім того, існує питання регуляції або дерегуляції. Є групи, які зараз серйозно цим займаються, значить відміна тих дозволів, які просто не потрібні, і фактично за якими стоїть там корупція, все втрата відмінити. Часу. Все треба відмінити. Не все. Ну, велику майже. Частину. Кваліфіковано, нормально. Якщо обов'язково треба перевіряти там продукцію на якісь характеристики, це треба робити. Але є багато дозволів, які треба відміняти. Звичайно, питання захисту власності. Інвестицій і власності. Суди. Рейдерство, яке має дуже жорстко присікатися. Звичайно, питання, яке виникає, це питання рівних правил гри, прозорих. Щоб якісь компанії не отримали завдяки різних правилах і своїх людей значні переваги над своїми конкурентами, як у нас було до цього. Тому що якщо є приватна власність і немає конкуренції, є монополізм, відбувається те, що відбулося в нас в державі. Так от, є важлива, наприклад, норма, в тому числі важлива для європейських інвесторів. Згідно підписаних документів, фактично європейські інвестиції отримують захист. Якщо ти будеш якимось чином порушувати права інвестора з Євросоюзу, ти порушуєш цю угоду. А порушення цієї угоди – це питання дуже високого рівня. Ну, таким чином, заберуть. Угода з асоціацією сприяє для нас вирішенню дуже ряд важливих питань. В тому числі, наші зобов'язання по енергозбереженню, по захисту довкілля, по освіті. Тобто є ряд моментів, які треба брати. Єдине, що за нас ніхто нашу роботу не зробить. І відповідальність з нас ніхто не зніме. Це можливість. Але ж інша справа для нас, наскільки ми готові цю можливість використати. Якщо ми будемо говорити про конкурентоздатність, наприклад, ми в продукції сільського господарства, ми досить конкурентоздатні. Але якщо вже візьмемо, наприклад, машинобудівну продукцію, ми не конкурентоздатні в багатьох секторах. Є такі сектора продукції, які ми можемо поставляти. Наприклад, там обладнання електричне для автомобілів, наприклад, вантажна техніка, деякі елементи там енергетичного машинобудування. Але от уже, наприклад, транспорт залізничний ми не можемо поставляти, тому що, по-перше, ми не пройшли технічні регламенти, не пройшли сертифікати і співвідношення ціна
і рівень виконання цієї продукції, воно не на нашу користь. Тому питання також є до нас, до нашого бізнесу, до наших менеджерів, до наших власників. Ніхто за них роботу по підвищенню конкурентоздатності підприємства не зробить. Підприємства повинні бути реструктуризовані. Якщо підприємство працювало на ринок Росії 100%, був портфель заказів десятки років і не розуміло, що треба диверсифікувати, це проблема того менеджменту, який був на цьому підприємстві. Тому цю роботу, яку нам дається можливості, але цю роботу ми повинні самі виконувати. Я хотіла ще запитати щодо такої галузі, можна сказати, виробництва, яке робить гроші просто з повітря, IT, тобто інформаційні технології. Це те, що майже не потребує значних, ну я не знаю, там інвестицій. Просто знайти, де посадити цих людей, щоб вони працювали. От яким чином зараз захищає держава саме цей сектор економіки? Дякую. Ну, IT – це одна з таких легких галузей, які можуть зараз вивести Україну там просто на перші рівні. Більше того, у нас дуже якісні фахівці. Але я хочу тут додати, що, на жаль, ота система, та модель економічного існування, яка у нас була запроваджена там останніми роками, може там 10 років, то вона робить навіть з IT отраслю, вона з цієї галузі зробила таку, знаєте, сирйо. Сировину. Сировину, як сировину, розумієте? Наші айтішники, вони зараз продають свої мізки, своє вміння, як сировину. Тобто Україна не є виробником кінцевого продукту якоїсь там, програми, софт якогось, а вона є, опрацьовує якісь там, ну, проміжні чи там початкові якісь етапи, і потім якась, може там, європейська чи американська компанія це продає вже на ринку дуже збільшеною там ціною, використовуючи наших як сировину. І це дуже велике питання. Нам ще треба дуже багато влазити в те, як маркетингом займатися. Те, що говорив колега Юрій, що це треба займатися вивченням ринків, і треба знаходити таких партнерів, такі можливості, щоб виводити свій власний наш український продукт туди, на ці ринки. І це дуже важливе питання. Я вам скажу, що, ну, ми говорили про ціну грошей. Якщо говорити про те, що відбувалося буквально там, ну, рік тому, коли банки проаналізували кредити, які не повертаються, то там 95% це були кредити якихось компаній, пов'язаних з народними депутатами того скликання Верховної Ради. Тобто нам треба ще це все перевірити, і тоді вийде, що наша банківська система, колеги, вона може і може добре, запрацює, так. Може і запрацює, але це треба, ну, щоб були чесні люди, які перевірять ці ланцюжки і зрозуміють, де оця додана вартість, в тому числі і в IT-секторі, де оця додана вартість, де вона приховувалася і виводилася за кордон в якісь офшорні компанії. І тоді у нас багато європейських, міжнародних банків, у нас є BNP Paribas, Укрсіббанк, у нас є Unicredit той же самий, у нас є OTP банк угорський, у нас є Commerzbank через форум, ну, та таке. Raiffeisenbank Aval, майже один з найкрупніших банків. Тобто у нас є добре розвинена банківська система, вона спроможна опрацьовувати, якби тільки економічний механізм був налагоджений отакими, отакими моделями чи отакими правилами справедливості, як воно у світі. Щодо тих 95%, ви сказали, які пов'язані із депутатами минулого скликання. Але ж цим має займатися компетентна прокуратура. Ну, ми сьогодні знаємо, що головний прокурор, нібито, от я останнє там отримав, що він таки підав відставку, і ми будемо бачити іншого прокурора. Мені здається, що це просто якась така кампанія, щоб його просто сунути, тому що він став надзвичайно незручний. Тому що мені так здається, що навіть 150 підписів, щоб стартувати голосування, не набирається. А якщо й наберуться, то далеко не всі будуть голосувати проти. Тобто я не думаю, що це саме там злякався і все погано. Ні, ну тут не те. Тут мені здається, що у людини просто є яка честь. І коли він бачить, що в нього є. Так, а чому так? Ну, пані Катерино, є офіцерська честь. Ще одна проблема айтішного ринку, яка, мабуть, і вам буде цікава, буде. І тих, хто нам слухає, якщо дозволите. Так, будь ласка. Дивіться, сьогодні ринок влаштований таким чином, що наші самі сильні фахівці в цій сфері взагалі не живуть в Україні. Вони їдуть в теплі країни, спокійно сидять в готелі, або знімають собі віллу. І роблять в Карибському басейні. Так точно. І роблять собі програми. А гроші їм платять на картку в тому банку, який в Україну і не заходить. Тому це є питання стратегічне для України. Ми сьогодні можемо, скажімо, вибратися із
тієї низки проблем, які є в економіці, завдяки дуже коректному вирішенню питань, як правильно відпрацювати систему податків. Ці люди податків в нашу систему не сплачують. Вони працюють напряму з роботодавцями. Вони живуть... працюють як фізичні особи-підприємці, платять вони... щось таке собі, але вони працюють... Друга справа, він не працює в Україні, його тут немає. Йому платять в доларах, йому платять в євро. Ну, якщо так. А якщо безумовно. Я маю на увазі тих, що в Україні працюють, то вони працюють як фізичні особи-підприємці, і вони щось таке сплачують так от, в державу, сьогодні але всі почнуть такий мізер. Так, працювати в державі не буде податків, не буде з чого платити гроші вчителям, лікарям, там, другим людям. Тому ця сфера, вона має бути вибудована зовсім по-новому, по ринкових принципах. Ми маємо продавати технології, ми маємо продавати ноу-хау, у нас мають відпрацювати патентні повірення, які мають слідкувати за цим ринком. Це ціла сфера, ну, я б сказав так, законотворчих нормативних документів, які мають відрегулювати цю сферу таким чином, щоб держава щось з неї отримувала. Тому що хлопці сьогодні, в яких є голова, вони отримують. Але хлопці отримують, держава не отримує нічого. Це є проблема. І цю проблему можна тільки вирішити на рівні відповідного надсучасного законодавства. Можна? Ну, давайте. Ліс рук просто, давайте, пане Володимире. Так, вони ж по колу пройшлися, я скажу. Природа розпорядилась так, що у нас народжуються там математики талановиті, з яких пізніше стають програмісти. Оце дуже важливо. В деяких народах їх народжується більше, в деяких менше. У нас ще в цьому є велика перевага, що у нас народжується. Зараз у нас робляться солдати, тому що таке питання, ситуація відбувається на сході України. Всі наші Але... програмісти тепер солдати. Так. Так, важливо. Але важливо те, що у нас, як уже колеги сказали, наші програмісти не роблять кінцевих великих комплексних розробок. Їх залучають до виконання задач. Вся мозаїка в когось, виконавця і менеджера, який за кордоном, як правило. А окремі фрагменти роботи роблять наші спеціалісти. Я згоден от з колегою, що вони отримують заробітну плату. І більшість цієї заробітної плати вона не оподатковується. Ми, звичайно, маємо, якщо вони отримали заробітну плату, вони йдуть на споживчий ринок і тим самим підтримують споживчий ринок. Це такий плюс для економіки. Вони йдуть, купляють товари, зокрема і наші, які потім вже ну, підтримують нашого якогось виробника. Але загальної системи розуміння прозорості цих зарплат і взагалі як функціонує цей сектор у нас немає. Для цього потрібні інструменти. Наприклад, гарні закони про технопарки або технополіси, які будуть передбачати IT-спеціалізацію на базі інститутів чи якихось центрів дослідницьких, вони повинні бути. Прикладів за кордоном є досить багато. Але єдине, це потрібно реформувати освіту. Ну, що це треба, з нею? Так, це треба просто закон розробити достатньо професійний з там, системою стимулів для того, щоб змінити там ситуацію. Ну, в деяких аспектах треба реформувати освіту. Але це, скажімо, наскільки воно корінним чином зв'язано з реформуванням освіти. Освіта у нас зараз не реформована, але зараз маса менеджерів закордонних, які у нас тут шукають наших спеціалістів. Тому що якщо він платить нашому спеціалісту 500 доларів або 1000 в місяць, він знає, що за кордоном він заплатить 3000 доларів. Тому фактично у нас спеціалісти є. Ну, тут просто дешевші мізки, от і все. Тобто, ну, я не думаю, що не в якості справа. Просто тут люди мають такий рівень життя, що їм достатньо тисячі доларів, а там і 3, і 18, і 300, і все мало. Факт в тому, що небагато з них готові переїхати, поміняти місце проживання, якщо їм заплатять навіть 2 тисячі доларів. Вони тут, так, вони живуть на тисячу. Єдине, що треба саме поле цих умов, спеціальні території, які дозволяли б їм працювати, наприклад, як працюють ці технопарки в Індії. Угу. Ми знаємо, що Індія в плані IT-технологій, вона розвинена. Так, і ще, що хотів би говорити. IT – це дуже важливо. Це сфера, яка дуже стрімко розвивається. Тому що IT – це кругом зараз. І ми можемо на цій сфері дійсно можемо багато заробити. Але треба розуміти, що Україна має свою специфіку і свою структуру економічну. Тому одна IT – Україні, наприклад, вирішального значення вона не зробить. Тому що, наприклад, в промисловості в Україні зайнято 3,2 мільйони людей. Не в IT, в промисловості. У нас є інженери, є конструктора, які не айтішники. У нас талановиті інженери. Цим людям потрібна робота. Якщо не буде роботи тут, вони поїдуть за кордон. Таким чином ми будемо експортувати людей, замість того, щоб експортувати товари. Тому розуміючи і говорячи про IT, треба розуміти, що Україна своєю економікою, структурою, територією, населенням, вона повинна мати розвинене машинобудування, хімічну промисловість,
паперову промисловість і інші галузі. Тому що ми не Прибалтика, ми не Грузія, ми не Андора. Ми дуже велика територія, де має бути виробництво матеріальне, досить розвинене. Добре, добре. А на яких галузях, давайте, от у нас вже закінчується програма, пане Ростислав, скажіть, на яких галузях слід зосередитися в першу чергу на найближчі 5 років в Україні? Ну, пан Володимир вже сказав, але я просто додам, ми ще не говорили про агросектор. Буквально хвилинка у нас. Агросектор, тобто агропромисловість і виробництво машинобудування, таких машин, які для опрацювання обробки сільськогосподарської продукції, оце для нас просто драйвер зростання, це я впевнений. Ну і ще гідро. У нас є річки, водні ресурси, водні дороги, просто водні шляхи, вся гідросистема, це треба оновлювати, це інфраструктура. Оце має вже гроші держава вкладати. Добре, дякую. Я всім нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як Україні інтегруватися у Європу в торгівельному плані, в плані бізнесу. І допомагали мені сьогодні із цим Ростислав Лукач, економічний експерт, Володимир Власюк, директор державного підприємства «Укрпромзовнішекспертиза», і Юрій Когут, голова правління Асоціації сприяння бізнес-співпраці України та ЄС. Мене звати Катерина Тітарєва, і ми побачимося з вами вже за тиждень рівно о 7:00.